Ніч 13 жовтня в зоні проведення антитерористичної операції пройшла спокійно. Користуючись затишшям, військові продовжують займатися обладнанням своїх позицій. Зокрема, в районі Артемівська багато об'єктів вже пройшли перевірку комісіям від Міністерства оборони. Ступінь готовності решта 90% і до обладнання позицій буде завершено до кінця місяця. На Донецькому напрямку тривають заходи щодо виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів як на передових позиціях, так і у тилових районах. За останній тиждень військові сапери знайшли чималу кількість мін, снарядів, пострілів різного калібру, яку вони успішно знищили на одному з полігонів. Так, в рамках зазначеної роботи група розмінування 93-ї та 53-ї окремих механізованих бригад виявили 406 мін калібру 82 мм, 120 пострілів калібру 23 мм, 65 пострілів калібру 30 мм, 1 РПГ-22, а також 9 артилерійських снарядів калібру 152 мм.